історичної маски не закінчується. Час зустрічати нового таємничого героя. Це справжня зірка! Ну як, це навіть не зірка, це ціла планета. Тому що це величний і загадковий... Сатурн! Місяць! Місяць! І у нас є ще один конверт із підказками про місяць. Я хотіла Сатурна. Ну, хотіла. Давайте послухаємо. Підказки це буде від нашого героя. Вишукані детективи, так, пише місяць, знаються на вишуканих напоях. О, точно. Пригадайте назви коктейлів та віднайдіть серед них мене. Я знаю, хто це. Хто це? Пінаколада. Конечно. Це Козловський. Пінаколада. Да. Коктейлі новорічній масті. Нема тут пінаколади. Зараз немає пінаколади. Давай. Немає пінаколади. Абсентік чи тархун. Згадайте, як називається тархун. Коктейль і назвіть його. Серед назви є, власне, ця людина. По черзі кажіть, як називається ваш коктейль. Мені колись мама давала таке, коли боліло горло. Мікстуру? Що, пектусін чи що? Пектусін, от. Yeah. Це не абсент. Друзі мої, це не абсент. Це типу грецький напій їхній. Анісова. Анісова горілка, яка з грецька. Дорогенькі мої, я знаю, що це. Що це? Що це? У мене... Як називається? Біліні. Біліні. Шампанське з персиком. Ой, я обожнюю біліні. У мене сухий мартіні. А сухий мартіні пив Джеймс Бонд. Є в нас пісні про Джеймса Бонда? Мені темне пиво все. Це Ель. Це Ель. Що це Ель? Ель. Коктейль Ель? Ель. Ну, є об'ясни. Пиво, а є Ель. Я не оце знаю. Ель. Перший раз п'ю. Ель Кравчук. Да, може бути Ель Кравчук, точно. Далі, а що в Олега? Що в Олега? Амарето. Амарето з чимось, да. Значить так, ще раз, Біліні, Амарето, Анісова горілка, Ель і Драй Мартіні з горілкою. Ще раз нагадаю, що в підкасті вказано, знайдіть серед назв коктейлів моє ім'я. Ель Кравчук. Та ми вже знайшли, Кравчук. Давайте місяць. До речі, вам може здатися, що місяць – це наша прекрасна гостя з першого сезону Надя Мейхер. Але я вас запевняю, що там точно інша зіркова людина. Але це не точно. Ну, коротше, в цій самій масті зовсім інший герой. Або серйозно? Героїня. Серйозно? Та? Щедрик. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Може бути. Ірина Фетишин. Але до чого тут коктейлі? Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, зайвочки народились. Тебе товар. Ні, це не Іра. Ти чуєш, на львівська чу.
Зізю, дякую тобі, що ти мене відволік. Я боявся просто розплакатися. Браво! Серйозно. З Новим роком! З Новим роком! Найвідоміша новорічна пісня у світі у найвідомішому шоу планети. І це місяць у новорічній масті. Клас! Дякую тобі, місяце. Я пам'ятаю ваші версії з огляду на здогадки в коктейлях. Ви казали, що там Ель Кравчук. Чи змінилася ваша думка? Змінилась категорично. Категорично? Може бути Іра Федишин. Ірина Федишин, прекрасно. Так. Мені здається, що це не співачка. Мені здається, що там актриса. Тобто не професійна співачка. Лілія Ребрик. Лілія Ребрик вже в нас була. І що? Ну і що? Я думаю, що там Оля Сумська. А чого тоді? Коктейль. Коктейль. А до чого тут і справді коктейль? Ми не знаємо. А коктейль, бо ми святкуємо Новий рік. От тому і коктейлі. Ну хто це тако руками тако робить? Хто? Хто це? Хто це руками робить? Олечка, ну насправді, якщо там і ми б з тобою залізли, ми б теж тільки це робили, бо рухатись більше місяць не може нічим, окрім ручок. Дивись. І ти будеш робити тільки ось так. Може, це Оля Горбачова? Може бути. Схоже. Класна версія. Але мені здається, все ж таки у тембру Олі, хоча тут можна підробити все, але тембр Олі більш низький. Давайте ще. Катя Бужинська, Катя може Бужинська, бути. Може Катя Бужинська, Ірина Федишин. Наталя Бучинська, може бути? Може. Міла Нітіч, може бути? Прекрасний варіант. Може. Давайте накидати. Кого я ще тут не бачу, зараз скажу. Лілія Сандулесу. Може Гайтана? Гайтана? А чому ні? Не знаю. Якщо б Гайтана захотіла сховатися, вона б сховалася саме так. 100%. Маску! Якщо це Федишн, маску! Це буде круто. Новорічна маска робить справжній диван. І зараз ми дізнаємось, хто приховується під маскою місяця. Маску! Ви там кричите разом із нами. Подивіться на них. Гляньте на них. Новим роком, Україно! Свято скрізь, навіть на охоронцях. Маску! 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 Насправді, маску! Місяць! Маску! Це! Маску! Місяць! Маску! Це! Я казав! Я казав! Я Він забувся, новорічна ніж просто. А вони ні, Ліля, не може бути, не може. Один з коктейлів називався Лілія. Який? Там, де Амаретто. Дай. Давайте. Я про Амаретто сказав? Сказав. А про Лілію забув. Ліля Ребрик, наш місяць, ваші оплески! А я пізнав по руках. Тільки Ліля отак це класно руками розводить. Так гарно показує. Я казала, актриса. Вона мені нагадує, знаєте, що персонаж з мультику. Зазвичай я бажаю доброго ранку, а сьогодні я бажаю вам доброго вечора. Щедрого вечора. Нехай вам завжди буде смакувати. Нехай завжди ваш настрій буде на висоті. Нехай завжди душа співає від радості, а серце зігріває любов. З Новим роком! З Новим роком! І з прийдешніми святами! Ліля Ребрик, наш неймовірний місяць! Новим роком! Новим роком! Подивись, які святкові в тебе охоронці. Ти їх такими... Ну, посміхніться хоч раз за два сезони. Ну... Зробіться, ну, зробіться. Боже, краще б цього не робити. І дякуємо ще раз, проводжаємо оплесками наш неймовірний місяць! Вас спробують заплутати, задурити і збити з пантелику. Не піддавайтесь, скоро! Нове шоу на каналі «Україна». Ігри талантів у лютому.